Маємо нагоду пишатися ще одним земляком. Звання народного артиста України отримав Дмитро Логвін, засновник та керівник Дніпровського камерного оркестру «Пори року». Доцент Дніпровської академії музики. Відзнаку приурочили до Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Відповідний наказ президент України підписав 9 листопада. Повний текст є на офіційному сайті глави держави.